Любі друзі, з Новим роком! Нехай кожен день Нового року буде кроком у напрямку досягнення нових цілей, а щасливі моменти будуть зберігатися в пам'яті як скарби. Нехай цей рік стане часом росту, джерелом сили та перемог. Вітаю всіх! Попри всі складнощі, 2023 рік дав нам нові знання, досвід, враження і знайомства. Водночас, цей рік навчив нас цінувати здоров'я та близьких, життя, можливість живого спілкування. Нехай в новому році ваші дні проходять без тривог, а в серці пануватиме гармонія. Нехай цей рік стане для нас усіх часом нових можливостей та успіхів. Мирного неба вам, мирного неба навколишньому світу. Новий рік – це час нових початків та набуття нових знань. І ми бажаємо вам невичерпаної жаги до знань, постійного самовдосконалення та розкриття вашого потенціалу. Нехай чарівниця зима зіткає для вас білосніжну доріжку у 2024 рік, а символ нового року – зелений дерев'яний дракон – розфарбує його різнокольоровими подіями, яскравими зустрічами, блискучими досягненнями, дзвінкою радістю та шаленими веселощами. Бажаю, щоб у ваш будинок завітали радість, затишок, мир та казкова любов. Нехай 2024 рік подарує тільки все найкраще. Нехай панує атмосфера любові, надії. Щастя буде з вами. Та щоб здоров'я вас не підводило. Нехай здійснюються усі ваші найзаповітніші бажання та мрії. У кожного з нас є свої бажання, але є спільне, яке ми всі хочемо, щоб здійснилось. Це мир у нашій країні. Перемога. Ми зможемо подолати всі незгоди, тому що ми разом. А разом ми нездоланні. Свята – це час для спілкування та добра. Тому ми бажаємо вам не лише реалізації мрій, але й багато любові та щирості у вашому житті. Нехай новорічні свята заповнять ваші серця теплом та затишком. Нехай наступний рік буде сповнений радісних моментів. Нехай здоров'я супроводжує вас на кожному кроці, а щастя наповнює ваші серця. Бажаємо, щоб ви завжди мали поряд себе коханих людей, які будуть підтримувати вас у всіх життєвих справах. Нехай у наших серцях та домівках завжди буде світло та тепло. Хай наступний рік буде перетворенням для нас усіх. Бажаємо, щоб у ваших оселях, сім'ї та душі завжди панував мир. Нехай ми розширимо свої горизонти, набуваючи нових знань та навичок. Зі святом!